У неділю зранку в парку 40-річчя визволення Дніпра зібралися містяни, які прагнули зробити місто чистішим. Об'єднала їх акція «Чисто дяка». Кожний її учасник отримав великий пакет, який треба було заповнити сміттям. Причому до сміття були певні вимоги. Да, люди повинні збирати мусор, який не має бути в парку. Звісно, не листя, а то есть всякі обертки, бумажки, бутилки, неважно. То есть то, чого тут не має бути. Отримавши пакет, містяни рушили на пошук сміття. Хоча частина парку була прихована за туманом, але непотріб залишений людьми кидався у вічі. Чимало сміття дерева вже присипали листям, тому шукати його доводилося ретельно. Буквально за 20 хвилин заповнили перші пакети. Олена живе поруч із парком. Перетворювати Дніпро на чисте місто прийшла із сином. Мой порив прийти поубирати совершенно сознательний. Я хочу, щоб город став чище. Ребенка я пригласила с собой, потому что, ну, во-первых, чтобы немножко его оторвать от компьютера, вот, а во-вторых, там какие-то благодарности обещали. Я пришел в парк с мамой, потому что хочу поубирать тут. Повні пакети зі сміттям зносили докупи. За них видавали жовті фішечки з написом «Дяка». Формула була проста – один мішок, одна дяка. Учасники заходу отримують за сміття дяки. Дяки можна буде обміняти на різні плюшки, будь-які, може бути кава, може бути якась послуга. Можна буде отримати за ці дяки якусь лекцію чи фотосесію. Чисто дяка охопила майже всі парки та зелені зони Дніпра. Загалом по місту було 13 таких локацій. Одна з них – на розі проспекту Праці та Запорізького шосе. Тут зібрали 68 пакетів зі сміттям. Я дуже цим задоволена результатом, але сподіваюся, що коли ми чисто дяку перетворимо у систему, то вже не буде такого терміну у нас, як прибрати. Буде підтримувати у порядку. Ми наступного разу, я сподіваюся, ми сюди прийдемо, щоб підтримувати у порядку чистоту, а не прибирати. Загалом дніпряни зібрали 985 мішків зі сміттям. За кожен – дяка. Та городяни зізнаються, головна дяка для них – це чисте місто. До перших заморозків організатори планують провести ще одну акцію. Олександр Славний, Олександр Вернігоров, ОПНЮС, телеканал відкритий.